якщо подивитися на людей, які сьогодні виходять святкувати цей день, більшість з них вдягають святкове вбрання. Наше національне – це вишиванки. І все ж таки нам цікаво поговорити сьогодні на цю тему. Так, друзі, у нас у студії гостя Олеся Теліженко, дизайнер українського одягу. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви можете пригощатися виноградом, дуже смачними фруктами. Не переживайте, все тут можна робити, у нас можна все, краса не зіпсується. Ось о, краса у вишиванках у нас. Ми ж цей, в гостинній студії, тим паче такий привіт, незалежність України. Так, зі святом. Вас, до речі. Дякую, навзаєм. Пані Олеся. Так. Ви за освітою художник-модельєр. Так, і правильно. Працюєте у стилі етномодерн. А чому саме етномодерн обрали? Ну, тому що я люблю Україну, народне мистецтво і створюю сучасні речі. Якось так виховувалась в патріотичній українській родині, родині художників, які мені з маличка привили любов, та, до всього українського. Я пам'ятаю, як ми з татом ходили, я маленька, років 5 була, а тоді був рух, і ми йшли там зі зборів руху, і там хлопці, підемо боротися, будемо за Україну, за вільні права держави. І воно, ну знаєте, ну коли ти так в цьому ростеш, ну ти інакшим не можеш бути. А далі Львівська академія мистецтв, я мріяла з дитинства туди поступити. І в принципі там школа така, в якій дуже сильно декоративне прикладне мистецтво, але перш за все там прививають любов до народного мистецтва. Ти вивчаєш його і створюєш якісь сучасні здобутки, своє авторське бачення через призму народного мистецтва. Тому так в мене все склалося, і я вже зробила першу колекцію, і тоді її так класно назвали. О, це стиль етномодерн, мені так сподобалось. І так була названа перша колекція? Ні, перша колекція називалась «Древо роду». Ух ти. Древо роду, щоб ви розуміли, це такий самий головний символ на українських рушниках, тому що взагалі найголовніше покликання людства яке? Ну, народжувати. Продовжувати рід людський. Тому древо роду, воно в мене якось інтуїтивне. Я тоді писала наукову роботу, і мені ця фраза от древо роду, я така все, я так називаю колекцію. Ну і воно таке, от воно просто символ моєї праці. От і взагалі того, що мають робити українці, тому що треба народжувати, треба продовжувати життя, треба творити. Творити. От, для цього ми всі прийшли в цей світ. Так. Ви знаєте, мені взагалі цікаво, у вас зараз ось така вишиванка, вона у вас чи гладить? Чи ні, це тамбурна вишивка, це машинна вишивка, але це не автомат, кожним стібочком керує людина. Це машинка, нею не простіше, ніж автомобілем управляти, я вам скажу, вона машина звір, вона ще так бухкає, коли вишиває. Да, і це є. Ну, от вона створена як імітація ручного шва, він такий петельчастий шов, але вона дає таку, бачите, фактуру не гладіву, не блискучу, а таку матову. Можна. Інколи людям здається, що це валяне, але це не валяне. Це можна відчуття схоже, що воно валяне. Так, і ми вишиваємо напіввовняними або акриловими нитками, і воно так класно. І вона дає можливість швидко велику площу закрити вишивкою, бо це такий, ну, швидкий спосіб вишивки. Я чому запитала? Тому що, наприклад, ми з Максимом сидимо вишиті хрестиком. Ага. А взагалі, от що зараз популярно? Ваш варіант чи все ж таки наш варіант? Що більше обирають? Ви знаєте, взагалі в народі є більше 150 видів технік. Вишивки. Мережка, гладь, соловійні вічка, там вирізування, виколювання, ну, купаку. Так, там, ну, мережку, щоб зробити, там ниточки витягують, там щось підрізають, там і так далі. Тобто купа різних технік. Гладь, хрестик. От. Тому я би не сказала, що техніка якась одна популярна, просто їх можна класно між собою міксувати, поєднувати, досягати якихось нових ефектів. Є часом поєднують і таку глянцеву фактуру, і матову фактуру. Тобто це вже як дизайнер захоче. От, ну. А скажіть, якщо в одній вишиванці, наприклад, поєднано декілька технік вишивки, угу, то це нормально? Це не буде вважатися мувітоном? Ні, це добре. Ну, добре. Так, ну, то коли в нас, от, наприклад, береш ручну вишиванку нашого бренду, то там є, ну, порядка там, до 10, наприклад, технік вишивки, а вони дуже красиво один одного доповнюють. І кожна сорочка народна, вона вишивалася різними техніками. От, і саме це і робило це багатство. Коли воно, знаєте, коли ви будете їсти гречку цілими днями, да, вам набридне. От так само, якщо ви тільки хрестиком, да, вишита сорочка, то, ну, воно так набридне і буде скучно, прісно і нецікаво. От, тому от воно і створено все для того, щоб гармонію створювати вишивки. Ну, я взагалі ще помічала, що, наприклад, у Максима у нас зараз поєднання трьох кольорів. Синя сорочка, чорні та червоні і нитки. Маки. Ну, так. Синє небо і маки. У мене, наприклад, це теж взагалі два кольори. А у вас більше. Скільки можна
використовувати кольорів, щоб це, знаєте, ну, не збити картину? Є якісь правила? Ну, звичайно, цим правилам вчать от в Академії мистецтв, і недарма навчалася я там 5,5 років. Дуже мені шкода, коли людина не має професійного художнього виховання, освіти і художнього смаку. І тоді вона робить, ну, некрасиві речі. То, що ти там маєш в автомат, або можеш вишити, це ще не значить, що ти можеш створити красиву річ. Все-таки художній смак, от він і дає можливість. От в мене є вишиванка, в якій там 11 кольорів поєднано. Але вони такі гармонійні. Це вишиванка Кінзон, на жаль, я не можу зараз показати, але в нас на сайті можна подивитися. В 2010 році Кінзо Такада, японський дизайнер, приїздив в Україну на Львівський тиждень моди. І мене організатори тижня моди запросили, щоб я зробила від України йому такий подарунок. І на цій вишиванці от було 11 кольорів. Там і червоний, і зелений, там бордовий, синій, чорний, і яскравий жовтий. Але вони наскільки гармонійно збалансовані, йому так сподобалось, тому що це людина такого яскравого стилю. Він поєднав, заміксував це своїм одягом, і було дуже класно. Слухайте, у мене є два питання. Перше, хочеться уточнити саме як у художника, причому у вас ціла династія художників. Так. Що таке для художника красива річ? От знаєте, для художника дуже важливо брати на відчуття. От ти коли створюєш щось, от ти інколи не можеш це там правильно правилами пояснити, але ти от відчуваєш, що от лінію чуть-чуть більшу вже грубо, чуть-чуть менше занадто слаба, а от десь посередині от саме то. І от це на відчуття, і ти це відчуття от розвиваєш впродовж своєї творчої праці, і це дуже важливо. От саме красиво, от краса, от коли воно все гармонійно поєднано, і да, може бути якась домінанта, інші частини там дрібніші, але воно все разом працює на єдине ціло. Коли все кричить в картині, це дуже погано. Це, ну, це важко навіть сприймати глядачеві. А можна сказати, що процес створення вишиванки – це процес емоційний? Ну, можна сказати, можна по-різному. Ну, тобто, художника завжди надихає щось. От, і якщо ти під емоціями сильними, це можуть бути бурхливі емоції, це може бути спокійний стан, ну, може бути багато різних ситуацій. Я ось на що намагаюся привести. Отже, наші твори наповнені оберегово благословляючою енергетикою. Так. Мені цікаво ось це саме. Це, я вам поясню, можливо, це з першого погляду там якось звучить дивно, але насправді вишивка – це дуже древній вид оздоблення одягу в Україні. Я вважаю, що це такий ісконно наш вид оздоблення. І він сакральний тим, що сам процес, от коли жінка бере, от схрещує ці три пальчики, бере голочку в руки і вишиває річі, це в кожному стібочку дуже багато думок, емоцій, енергії зашивається в цю тканину. Чому вишиванку, да? Чому от кажуть, що сакрально, от коли жінка вишила чоловікові сорочку, вона працює як оберіг. Тому що вона вишиває її з найкращими побажаннями, щоб чоловік повернувся там з війни, да, щоб він був здоровий, діточкам, щоб росли хороші, там здорові були і так далі. Тобто ця енергетика, вона передається. Я спочатку, коли прийшла в бренд працювати, я думала, та ну, фігня там. Ну, не там, вірю, ну, та й не все, вірю, так. Та й все. Ага. А коли почала носити ці речі, то я зрозуміла, що вони дійсно, от вони отак, як тебе от в божих долоньках, да, тебе взяли, і воно, ця річ тебе оберігає. Воно дійсно так є, енергетика ця є. Ми її не бачимо, але цю річ ми можемо пощупати, вдягнути і відчути на собі оцю силу краси і захисту. І цей наш бренд, от ми бережемо цю ниточку традиції від давніх часів до сучасності. А це дуже круто, що все ж таки сучасність не переважає, ви намагаєтеся зберегти традиції. Так, так, так. І якщо ми вже заговорили про те, що ви робили подарунок якби з 11 кольорів на вишиванці, ми маємо інформацію, що усі президенти нашої країни мають ваші вишиванки. Ну так, і все ж таки цікаво, як так трапилося? Ну, якось так трапляється. Звертаються до нас люди, дарують там, десь ми щось даруємо, на замовлення робимо. Ну, так, можливо, сам президент прийшов і каже, хочу білу з червоними нитками. Ні? Ну, Віктор Андрійович до нас звертався, у нього були конкретні побажання, ми йому робили багато ексклюзивних сорочок. Я тільки хотів про Віктора Андрійовича запитати. Він же славиться тим, що він дуже полюбляє от українську культуру, все, що з нею пов'язано. Ми навіть для нього спеціально розробляли сорочки, він дуже любить кролевецькі рушники, бо вони з його батьківщини. Він каже, ну, зробіть мені щось, щоб там оці були символи з кролевецьких рушників. Ми розробили, сорочка Сокіл називається, вона йому дуже личить, і зробили ще й сучасного
конопляного полотна. От, воно дуже цілюще і дуже корисне для тіла. От, ну, такі от у нас нові речі з'являються для особливих людей. Так, а чи можемо ми спитати про те, що таке, можливо, найоригінальніше замовляв Віктор Андрійович? Та, ну, в принципі, це були сорочки для нього, і мені дуже сподобалося працювати для всієї родини, тоді там на День Незалежності, і я правда робила не вишиванку, а робила витинанку, тому що для нашої родини витинанка це теж знакова така штука. Тато мій, він витинанкою займається вже багато років, і раніше витинанка, якщо ви знаєте, що це таке. Ось я хотіла запитати. Щоб ви пояснили, так. З паперу, ну от банально кажучи, береш четвертий формат, згинаєш пополам і вирізаєш там квіточку, вазончик. І коли зігнутий вдвоє, ти два шматки паперу вирізав, да, розігнув, а вона така симетрична вийшла. Так. І раніше прикрашали бабусі печі в хатці, в хатині, там віконця, вікна, там фіранки робили і так далі з витинанок. І вони такі ажурні були, красиві. І тато якось так замислився, він у нас дуже такий фантастично, геніально класний художник, в нього композиції, він мислить просто мистецтво. Він в 6 ранку встає і починає день з мистецтва. І так цілий день. Ого. І так день за днем впродовж всього життя. І більше 55 років він вже працює, ну, якби художником. От. І він цю витинанку розвинув з такого, з народного мистецтва до вершини образотворчості в нинішньому часі. Зараз в нього це великі такі першого формату роботи. І, в принципі, він завдяки йому, я вважаю, витинанка перейшла з суто народного виду мистецтва в сучасний. Тому що зараз, ви бачите, дуже багато художників вирізає. Воно насправді ніби недорого купити папір і вирізати. Але кожна робота відрізняється талантом майстра. В кожного різна композиція, різні сюжети там і так далі. А скільки, наприклад, часу ви витрачаєте на одну вишиванку? Ну, загалом, скільки може піти? Якщо саме ви сядете і будете її робити? Ну, є різні етапи. Спочатку треба створити її, придумати сам ескіз. Далі вже, коли ти сподобався тобі ескіз, ти далі працюєш над ескізом, ну, рисунком вишивки в натуральну величину. Далі, коли вже зроблено рисунок вишивки, робляться певні проби, запускається там купон у виробництво, і це або ручна, або машинна вишивка, вишивається, ти дивишся по ходу, що там не так, якщо щось негармонійно виглядає, підправляєш по ходу справи. Ну і далі вже там крій, пошив, отак от. Тобто, в середньому річ, яка вже розроблена художником, у нас на виробництві від 2 тижнів до місяця виготовляється. От, але саме цей твор творчий процес, буває так, що ти річ почнеш, і там довго щось не складається. А буває так, що ти за пару годин її народиш фактично. Ага. Тому це такий процес кожної річі по-іншому. Це залежить від якихось там зорій на небі і якихось факторів, які тут в тебе складаються. А я колись чув, що... Мене, знаєте, от буває так, от в мене колекція зараз є «Вогняна птаха», називається. Я років 2 виношувала ідею, думаю, створю сукні жіночі на основі хустки, щоб були з бахрамою, з вишивкою. От, і такі елементи хустки, такі діагональні, щоб вони зразу були вшиті в сукню. Я така думаю, та ні, мабуть, не актуально, та ні, не модно, та ні, не то, не сьо. А потім таки, все-таки мені життя показало, що Леся, та давай вже роби, давай роби. І якраз тут карантин. І ми фантастично, але ми за період карантину ми з мамою зробили 4 колекції. Одна з них оця «Вогняна птаха», потім я ще зробила чоловічу колекцію сорочок, «Харизма» називається, там є сорочки і для байкерів. От, і Ашота Рушанов, засновник мотофестивалю «Тарасова гора», теж носить нашу сорочку. От, ну, такі класні, сучасні сорочки. Потім колекція «Горлиця», така розкішна, багато вишита для таких вишуканих, знаєте, достойних жінок. От, і ще колекція «Блуз» мама зробила, «Відуниця» називається, для жінок. Знаєте, раніше жінка відала, вона могла вилікувати, там, да, от, а зараз дуже багато жінок, там, юристи, там, правознавці, журналісти і так далі, вони все знають, відають, тобто оця «Відуниця» – це така назва, знаєте, з
з глибин до сучасності, але для таких жінок, щоб в сучасному світі діловому їм допомогти, підкреслити їхню вроду, красу і додати сили. Мені ще цікаво взагалі ось тенденція саме попиту на вишиванки. Вона зростає з роками? Ви знаєте, зараз цього року є попит і колосальний. Ми чесно не встигаємо робити те, що люди замовляють. В нас таке невеличке достатньо крафтове виробництво. От, ну, ви чули, що близько місяця одну річ виготовляємо. От, тому ну, вже зараз задумуємося над тим, щоб якось оптимізувати і пришвидшити виробництво. І я дуже рада, що після карантину українці ожили і їм дуже цікаві вишиванки. І навіть не тільки для українців, у нас навіть іноземці замовляють. От, у нас є такий замовник індус, який за останні декілька місяців він замовив декілька сорочок у нас навіть для своїх друзів. Він каже, він спочатку в нас оцю з ветенанкою купив сорочку, каже, мені так подобається, переслав мені фото, як він з друзями ці в сорочці. Я радію, тому що ну просто шикарно виглядає. І він каже, я тепер всім своїм друзям дарую вишиванки Теліженко. Ну, каже, ми неймовірно раді готові працювати. І воно такі, наскільки вони темненькі такі, тут світла сорочка вишита. Ну, дуже класно пасує індусам. Пані Олесь, давайте на завершення. Сьогодні свято. Незалежність України. Дуже 30 особливе років. Свято. Дуже особливе, так. Ви можете на всю Україну щось привітати. Побажати, так. Ви знаєте, нещодавно була на концерті от «Ковчег», і дуже мені сподобались слова Юлії Саніної. Там вона казала, Україна, вітаю тебе з ним народження, будь для нас вічністю. І мене просто до мурашок. І зараз я говорю ці слова, і дійсно так. Я неймовірно люблю нашу країну, і я бажаю, щоб кожен українець до глибини душі обожнював, любив свою країну. Ми тоді створимо її сильною, незалежною, класною. Я бажаю, щоб кожен реалізувався в цій країні, жив тут і розвивав її. Клас! Гарного вам прекрасно. Свята і будьте красиві, щасливі саме тут і зараз. І не забувайте, друзі, носити вишиванки. Бо, по-перше, це оберіг, по-друге, ми українці і ми того варті. Клас! З вами була Олеся Теліженко. Дякую вам, що завітали. Вітаємо вас так само. До дня 30-річчя України підготували цей прямий ефір. І, друзі, важливо перейти на YouTube-канал і підписатися. А мене звати Макс Сербін. Мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо вам, що ви завжди з нами. І святкові дні, і вихідні, і в будні. Ми намагаємося робити так, щоб вам було весело та корисно. We'll be right back.